Чотирилапі домашні улюбленці допоможуть своїм безпритульним родичам. 25 січня в одному з черкаських парків відбудеться благодійна фотосесія «Зимове серце». Її учасником може стати кожен охочий. Під час акції за невелику суму можна буде зробити професійні знімки зі своїм собакою або з іншим. Для участі у заході вже зареєструвалося більше 20 чотирилапих моделей. Небайдужі одразу на виставку можуть приносити допомогу для тварин міського притулку – крупи чи сухі корми. Усі зібрані під час фотосесії кошти витратять на благодійність. Все благотворительные взносы, которые будут собраны, они будут перечислены в помощь приюту на питание. Все расходы, все также поступления будут выставлены в интернете, в группе, где мы непосредственно это рекламируем постоянно.